Новій Одесі відкрився меморіал на честь загиблих воїнів. У мікрорайоні Намив розпочалась виставка стріт-фото із Польщі. Доброго ранку, в ефірі працює Вікторія Чернявська. Вчора, 15 жовтня, у місті Нова Одеса, що на Миколаївщині, заклали перший камінь на місці встановлення пам'ятника на честь захисників України, що загинули, захищаючи східні кордони України. Меморіал розташовуватиметься на перехресті вулиці Центральної та Садової. Гранітний камінь встановили за ініціативи Новоодеської громадської організації учасників антитерористичної операції за підтримки Новоодеської міської та районної ради. Повну меморіальну композицію планують звести лише після того, як закінчаться бойові дії на Сході. У виставковій залі «Gallery», що у мікрорайоні Намив, відкрилася виставка фотографій члена спілки фотохудожників України Олександра Стахорського. Це стріт-фото, які фотограф зробив у Польщі. Все продумане, яскраво розповідає якусь історію. Фото яскраві, кольорові, добрі. Тобто я так зрозумів, що це була така думка, жодної чорно-білої фотографії. Захотілося Саші показати світ яскраво. 66 фотографій, які представлені в експозиції, Олександр Стахорський вибирав з 4,5 тисяч світлин, зроблених у Польщі. Фотограф працював в цій країні, вільний час приділяв екскурсіям. Я кожен день собі в Гуглі знаходив якусь мандрівку і туди їхав. Бувало в день по 2-3 мандрівки собі в план дня програмував. І це за день я мав посетити 2-3 галереї, 2-3 музеї. У мене так в плані було вихідний день. Це должен якось провести його, щоб було цікаво для мене та для моїх друзів, щоб я показав, що я там був. На світлинах буденна Польща, розповідає Олександр Стахорський. Він навмисно обирав місця подалі від традиційних туристичних маршрутів. В об'єктив ловив жанрові картинки. Вуличне фото, люди, я не фотографував, так як не розумію польської мови. Тяжко було заводити знайомство і дуже багато питань виникало, щоб було поспілкуватися з поляками. А так просто пейзаж, природа, архітектура, другі вуличні фотографії. Все, що я бачив, мені казалось найцікавіше. На відкриття виставки прийшли друзі та колеги Олександра Стахорського. Діляться враженнями. Краще, що є за кордоном, ймовірно, і представлено на цій фотовиставці. Щоб люди, які не були в Польщі, могли побачити те, що вона собою представляє, власне, її серце. Тут є і гарні вулиці, є і, власне, закохані люди. Тобто те, що ми уявляємо, коли фантазуємо про інші краї, далекі, можливо, якісь рожеві мрії, але тут вони втілені, і це добре. Насправді Саша дуже такий талановитий, дуже талановита людина. Це по-перше, саме головне. Людина довгий час жив, бачите, у Польщі. І я отак ходив, дивився, він намагався передати не парадну Польщу, що мені це сподобалось. Такі битові, побутові якісь сценки, там хтось у кафе їсть, хтось біля озера там таке. Зазвичай ми буваємо десь там у самих центрових містах, як кудись їдемо, да, і от те, що нам пропонують, те нам і те ми і бачимо. Але це таке дуже, як би це правильно сказати, дуже душевно. Світлини Олександра Стахорського залишатимуться на стінах галереї до кінця жовтня, а потім поїдуть разом з автором до Польщі. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 8:30. Я ж передаю слово у ранкову студію. Не перемикайтесь.